вечора, шановні наші телеглядачі. В ефірі наша постійна рубрика «Тема дня», і сьогодні ми спілкуємося з начальником управління соціального захисту населення Тернопільської міської ради Володимиром Сулимою. Володимире Івановичу, останнім часом ми доволі часто з вами спілкуємося, і це не випадково, адже ви очолюєте управління, яке віддає питаннями соціального захисту населення, і сьогодні говоритимемо про перерахунок субсидій, адже постійно приймаються постанови, вони постійно змінюються, і люди не встигають за цим процесом, тому хочемо дати їм роз'яснення з цього приводу, і 30 квітня закінчився опалювальний сезон. І в зв'язку з цим громадян хвилює питання, як і скільки вони мають платити за комунальні послуги з 1 травня? Так, дійсно. 30 квітня закінчився опалювальний період, і ми повинні провести перерахунки житлових субсидій на неопалювальний період, починаючи з 1 травня. Але не тільки перерахунки субсидій на неопалювальний період, але і перерахунки субсидій тим домогосподарствам, у яких термін призначення субсидії закінчився, тобто річний термін призначення субсидії. Ну, скажімо так, у нас на сьогодні вже більше 8 тисяч, вже пройшов рік часу, пройшло 12 місяців після призначення субсидії житлової, і ми, відповідно, повинні цим сім'ям перерахувати субсидії на наступний розрахунковий період. Ну і так, скажімо, на сьогодні 8 тисяч, а всього у нас 38 тисяч одержувачів субсидії. Основна маса субсидій була призначена в травні, червні, липні, серпні минулого року. І відповідно, це кожного місяця ми повинні бути перераховувати житлові субсидії на наступний період. Тобто це досить такий великий об'єм роботи. Ми зараз цією роботою займаємося. Очікуємо зміни до програмного забезпечення, оскільки з 1 травня внесені зміни, значить, до порядку призначення житлових субсидій. І, відповідно, одержавши це програмне забезпечення, ці зміни, ми будемо проводити відповідні перерахунки. Але цією роботою ми вже зараз займаємося. Плануємо її завершити якнайшвидше, особливо щодо перерахунку субсидій на неопалювальний період, тому що голова Тернополя нам дав доручення провести цю роботу якнайшвидше, щоб у мешканців міста не виникали запитання, скільки, як ви кажете, вони повинні оплачувати за житлово-комунальні послуги. І я думаю, що цю роботу ми її виконаємо швидко. Значить, швидко, якщо одержимо своєчасно програмне забезпечення. І я думаю, що в червні місяці мешканці міста одержать відповідні повідомлення, значить, про перерахунок субсидій на неопалювальний період, а також ті сім'ї, які вже набули право на перерахунок субсидій на новий термін після закінчення річного терміну. Але сьогодні, користуючись нагодою, я хотів би сказати про те, що у нас є деякі, скажімо, проблеми щодо перерахунку субсидій сім'ям, у яких закінчився термін призначення субсидій. Це ті сім'ї, які проживають у приватному секторі, і сім'ї, які проживають в будинках ОСББ. Значить, тому що ЖЕКи не мають інформації про склад зареєстрованих, значить, осіб у цих сім'ях. І в зв'язку з цим, значить, ми змушені вимагати довідки, підтвердження, значить, в цих сім'ях, тобто сім'ї, які проживають на приватному секторі і ОСББ, для проведення перерахунку субсидій. Тому сьогодні, користуючись нагодою, я хочу попросити мешканців міста, тобто тих мешканців, про яких я сказав, приватний сектор і ОСББ, для перерахунку субсидій по завершенню терміну призначення необхідно буде подати довідки про склад зареєстрованих осіб. Багатьом сім'ям субсидії призначені рішенням відповідної комісії. І як бути цим сім'ям по завершенні річного терміну призначення субсидії? Чи вона буде їм перерахована автоматично? Чи вони повинні ще раз подати документи на розгляд комісії цієї? У нас у місті більше 10 тисяч домогосподарств були призначені житлові субсидії за рішенням відповідної комісії, утвореної виконавчим комітетом.
Значній частині цих домогосподарств вже завершується річний термін призначення. І в дійсності виникає питання, чи подавати їм знову документи на розгляд комісії, чи їм субсидії будуть перераховані автоматично. Тернопільський водоканал у квитанціях про оплату всім мешканцям міста надіслав таке повідомлення, що всім, кому субсидії призначені за рішенням комісії, повинні повторно здати документи. Ну, я хочу сказати, що це не зовсім так. Не зовсім так. Ті субсидії, яким, ті сім'ї, яким призначені субсидії за рішенням комісії, і у яких не відбулося ніяких змін, субсидії будуть перераховані автоматично. І документи здавати не потрібно. А ті сім'ї, у яких відбулися певні зміни протягом року одержання субсидії, тобто хтось зареєструвався, хтось знявся з реєстрації в сім'ї, скажімо, відбулися зміни у соціальному статусі сім'ї, тобто хтось одержав пенсію, хтось влаштувався на роботу, хтось зареєструвався в центрі зайнятості, або хтось із членів сім'ї приїхав за кордону вже на постійне місце проживання в Тернопіль, то таким сім'ям обов'язково по завершенню річного терміну потрібно звернутися в управління соціальної політики і повторно здати документи на призначення житлової субсидії на наступний період. Це обов'язково. Які зміни в порядку нарахування субсидій передбачені з 1 травня? О, ви знаєте, це для нас велика дуже проблема. Постійні зміни, от починаючи з травня місяця минулого року, вже відбулися дуже багато змін на урядовому рівні щодо призначення житлових субсидій. І, скажімо, з 1 травня знову прийнята постанова урядова, яка передбачає зміни, суттєві зміни у порядку призначення житлових субсидій. Крім цих змін, теж відповідно змінені соціальні норми користування послугами щодо газопостачання. Ну, скажімо, якщо норма раніше була на опалення газом 7 кубометрів газу на 1 метр квадратний, то з 1 травня ця норма буде не 7 кубометрів, а 5,5 кубометрів газу, значить, на метр квадратний площі. Зміни суттєві, як я вже попередньо казав, значить, вони потребують зміни програмного забезпечення для того, щоб проводити нарахування і перерахунки вже відповідно до цих змін. Ну, я, скажімо так, зупинюся на таких суттєвих змінах, які, цікаві будуть, значить, для мешканців міста. Субсидія з 1 травня вже буде нараховуватися і перераховуватися не на 12 місяців, а до завершення опалювального періоду. Але не більше 12 місяців. Це, значить, суттєво. Після завершення опалювального періоду субсидія буде перераховуватися. Дуже важлива норма, якщо сім'я користується пільгами, відповідно, постанова передбачає право або одержання субсидії, або одержання пільг. У нас дуже багато сімей, дуже багато громадян в місті Тернополі, які користуються пільгами на оплату житлово-комунальних послуг. І їм необхідно буде визначатися, як їм краще – або одержувати субсидію, або одержувати пільги. Раніше субсидія нараховувалася з врахуванням пільг. Це теж, скажімо так, дуже важливе питання. При розрахунку субсидії, скажімо так, для працездатних осіб, які одержують доходи менше прожиткового мінімуму, тобто 1450 гривень з 1 травня цього року, для розрахунку субсидії їм кожного місяця за попередній рік буде враховуватися 2 прожиткових мінімуми, тобто 2900 гривень. Це теж дуже суттєво. Значить, тому ми, громадяни повинні над цим питанням думати, не одержувати заробітну плату в конвертах, для того, щоб їхній дохід, значить, був більший від 1450 гривень. Тоді в їхній дохід буде включатися ця фактична сума, а не два прожиткових мінімуми. Цього раніше не було.
для громадян, які одержують соціальні виплати, скажімо, допомогу по догляду за дітьми-інвалідами, допомогу при народженні, допомогу по догляду за психічно хворими, допомогу по безробіттю, то в розрахунок для призначення житлової субсидії будуть враховуватися, значить, їхні фактичні виплати. Тобто не прожитковий мінімум, не два, а фактично ті суми, які вони одержують. Але для студентів, скажімо, які мають батьків і самі зареєстровані, а також осіб, які зареєстровані у Державній службі зайнятості і не одержують допомогу по безробіттю, то в їхній дохід буде включатися сума прожиткового мінімуму, тобто 1450 гривень. Це теж суттєво. Внесені зміни також, які стосуються підприємців, які обрали спрощену систему оподаткування і знаходяться на єдиному податку. Тобто, якщо вони знаходяться на єдиному податку першої групи, то в їхній дохід буде включатися кожного місяця два прожиткових мінімуми. Раніше був один прожитковий мінімум. Хто на другій групі оподаткування, то відповідно три прожиткових мінімуми. Хто на третій групі оподаткування – чотири прожиткових мінімуми. Тобто це теж суттєво, значить цього не було раніше. Мають місце випадки, коли громадяни одержують доходи, які не обліковані у податковій інспекції. Є різні випадки. В таких випадках громадяни обов'язково повинні повідомити, значить, про це управління соціальної політики, відповідно дати письмове пояснення з цього приводу, значить, з тим, щоб ці доходи були обов'язково враховані при розрахунку житлової субсидії. Це потрібно робити обов'язково, тому що такі випадки є, коли громадяни не вказують ці доходи. Потім, пізніше, ці доходи виявляються, а вони будуть виявлені рано чи пізно. Ми змушені будемо проводити перерахунок субсидії і, відповідно, зайво отримані кошти, значить, сім'ям необхідно буде повертати до державного бюджету. Тому це важливо і громадяни повинні обов'язково всі свої доходи не скривати, а їх вказувати. Сім'ї, які перебувають в складних життєвих обставинах, по різних причинах, а є причини дуже різні, не змогли своєчасно подати документи на призначення житлової субсидії, норми, положення, значить, передбачають, значить, що субсидія може бути призначена з часу набуття такого права, але не раніше 6 місяців з часу звернення. Тобто це теж суттєво, тому що є різні причини. Люди і за кордоном, і так далі, і різні і в лікарнях перебувають. Значить, тобто можна повернутися назад, але не більше 6 місяців. Це теж норма, якої не було на раніше. Раніше положення передбачало, і ця норма є і зараз, значить, що якщо у складі сімей відбулися протягом терміну одержання субсидії різні зміни, такі, як я вже казав, тобто хтось зареєструвався, хтось знявся з реєстрації, і зміни у соціальному складі сім'ї, хтось виїхав за кордон, значить, ну, різні, змінилася площа житла, хтось придбав якусь річ на суму 50 тисяч гривень або одержав послугу. Раніше достатньо було повідомити про це управління соціальної політики. Зміни, які вводяться з 1 травня, передбачають, що цього недостатньо, і ці зміни сім'ї повинні підтвердити документально. Тобто обов'язково повинні бути відповідні довідки, які передбачали, які були вказані, значить, можна було побачити ці, значить, зміни, які відбулися, значить, у складі сім'ї. Також дуже є така норма, значить, змінена, вона важлива, значить, вона не дуже сподобається, безумовно, мешканцям міста.
По завершенню опалювального періоду субсидії будуть перераховуватися. І ті субсидії, які були зекономлені і не використані, вони будуть повернуті, тобто вартість тих коштів, ті кошти, які були на рахунках громадян, вони будуть повернуті до державного бюджету. Тобто їх вже не можна буде використовувати у наступному розрахунковому періоді. За виключенням, ну скажімо, газопостачання, за виключенням еквіваленті 100 кубометрів газу залишається, зекономленого газу залишається на наступний розрахунковий період. І 150 кВт електричної енергії. Ну, так, для прикладу, щоб це було зрозуміло, якщо, скажімо, норма на місяць 600 кубометрів газу визначена для сім'ї, а вона використала 300 кубометрів, а 300 зекономила, то от за 200 кубометрів газу, значить, необхідно буде ці кошти повернути в державний бюджет, а 100 кубометрів газу залишається сім'ї, значить, на наступний розрахунковий період. Але ж тоді люди не будуть зацікавлені в тому, щоб економити. Ну, така норма прийнята урядом, і я констатую, значить, скажімо, нормативний документ. Також важливі зміни відбулися. Раніше сім'ї мали право подати для призначення житлової субсидії, подати свої доходи не тільки за 12 місяців попереднього року, але і за 3 місяці перед зверненням. З 1 травня ця норма скасована. Тобто доходи беруться для розрахунку житлової субсидії тільки за 12 місяців попереднього року. Ну, скажімо, це такі основні зміни. В контексті нашого попереднього питання, що змінилося в порядку нарахування пільг громадянам? Як я вже казав попередньо, право одержання або пільг, або субсидії. А також, якщо право на пільгу розраховувалося в залежності від сукупного доходу сім'ї раніше, і пільга надавалася на півроку, то з 1 травня ця пільга вже буде надаватися не на півроку, а на 12 місяців.